Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Це телерадіопроект «Між нами» у студії Олександр Пашненко і Елла Філоненко. Долучайтеся до нашої компанії. Сьогодні ми будемо говорити про медичні права пацієнтів, а також як можна долучитися до соціального проєкту «Гроші за роботу». Тож, залишайте свої коментарі. Коментарі можна залишати на нашому студійному вайбері 095-92-00-356. Ну і окрім того, можна просто долучатися до нашої компанії у соцмережах і, звісно, на ютуб-каналі «Суспільне Запоріжжя» і офіційний сайт «Запиш». Пишіть його на всяк випадок. zp.suspilne.media. Та насамперед ми почнемо нашу програму з блоку новин. З березня запоріжцям стане зручніше платити за проїзд за допомогою картки чи смартфона. У комунальному громадському транспорті Запоріжжя продовжують розвивати систему безконтактної оплати проїзду. Минулого року валідаторами обладнали всі автобуси, трамваї та тролейбуси. Їх встановили на середніх та задніх дверях. Однак в умовах карантину пасажири заходять лише через передні двері, тому іноді виникали незручності. Тож до кінця місяця весь комунальний громадський транспорт міста обладнають системою безконтактної оплати проїзду на передніх дверях. Ну, окрім того, проєкт USAID «Економічна підтримка Східної України» підтримав реалізацію оновленої освітньої програми «Агрокребети» протягом наступних 15 місяців на базі двох університетів – Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного та Луганського національного аграрного університету. «Агрокребети» – це удосконалена магістерська програма, створена у співпраці провідних аграрних компаній і навчальних закладів України. Її завдання – перезавантажити аграрну освіту, наблизити її до рівня університетів високорозвинутих країн та забезпечити українські аграрні компанії висококваліфікованими працівниками, а випускників – високооплачуваними робочими місцями. Особливістю програми є супровід кожного студента ментором-представником компаній-учасників проєкту. Служба безпеки України припинила діяльність міжрегіональної групи, яка підробляла паспорти країн Євросоюзу, повідомляє прес-служба ССБУ. За даними досудового слідства, незаконну схему організували троє жителів Запоріжжя. В обласному центрі вони облаштували підпільну типографію. До обрутки зловмисники залучили кількох працівників легальних компаній із працевлаштування громадян за кордоном. Підробки збували через два рекрутингові агентства із філіями в Київській, Запорізькій, Одеській та Донецькій областях. Вартість одного липового паспорта стартувала від 200 євро. Тривають слідчі дії для встановлення і притягнення до відповідальності всіх учасників обробки. Перший блок нашої програми розпочинаємо із медичної теми. 11 лютого щорічно відзначається Всесвітній день хворого. Цей день – свідчення про підтримки суспільством всіх людей, здоров'я, яких було порушене різними недугами. Це вагомий соціальний крок до об'єднання людей навколо проблем оздоровлення населення планети. Що ми знаємо про свої права та чи дотримуємося прав пацієнтів під час карантину та реформування медицини? Про це сьогодні ми будемо говорити із Юлією Сізенцовою, доцентом кафедри соціальної медицини, організації і управління охорони здоров'я та медико-соціальної експертизи Запорізької медичної академії післядипломної освіти, адвокаткою, секретаркою Комітету медичного права та біотеки Національної асоціації адвокатів України. Пані Юлія, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Пані Юлія, позаторік ви були гостею наших ефірів і тоді говорили, що пацієнти не завжди знають свої права і обов'язки. За час карантинних обмежень, чи змінилися ми, чи стали більше пацієнти орієнтуватися в цьому питанні? Ви знаєте, вітаю вас всіх. Я дуже рада, що є у світі таке, да, приділення уваги саме прав хворої людини, оскільки, да, коли людина хворіє, вона більш-менш захищена і свої права треба знати. І дійсно, да, я говорила про те, що бувають дуже багато випадків, коли пацієнти не знають своїх прав і, до речі, обов'язків, да, оскільки можна хизуватися правами, але при цьому не виконувати обов'язки. Да. Те ж саме стосується і наших медичних працівників. Ми дуже велику увагу приділяємо в академії, да, на кафедрі щодо вивчення лікарями
прав та обов'язків, да, які вони на сьогодні чемно виконують, і скарг, ну, до мене особисто, да, поменшало. Оскільки одне з прав, на прикладі, да, візьмемо ознайомлення з медичною документацією пацієнта, на сьогодні вже не новина, все працює в медичних закладах Запоріжжя дуже добре, пацієнти не знехтують цим правом, вони звертаються, да, для ознайомлення. Те ж саме стосується в умовах карантинних обмежень. Да. Нічого не змінилося. За пацієнтами залишилися всі ті ж самі права, що і є, передбачені основами закону України, основи законодавства України про охорону здоров'я, цивільним кодексом, іншими нормативно-правовими документами. Але виключно відбулися зміни, де пацієнти трошки не орієнтуються, да, і в деяких випадках виникають такі ситуації щодо розголошення лікарської таємниці, да, хворого на COVID-19. Але тут треба зазначити наступне, що пацієнт, коли він захворів на COVID-19, повинен розуміти, що це не проста хвороба, да, це інфекційна хвороба, яка створює загрозу для іншого населення. Тому законодавцем було внесено зміни до законодавства щодо інфекційних захворювань. І виключно прописано і для лікарів, і для пацієнта інформація, що в даному випадку інформація може розголошуватися, тобто діагноз, стан здоров'я пацієнта, да, те, що вважається лікарською таємницею, виключно особам, які займаються з боротьбою даного захворювання. Але, на превеликий жаль, у нас на сьогодні в медичних закладах виникла інша проблема. Коли їх перевіряють інші підрозділи, да, вони чемно зберігають лікарську таємницю і не дають інформацію. Тобто надають документи, що передбачені законодавством для перевірки, наприклад, економічної діяльності, витрати тих коштів, які вони витрачали на лікування пацієнтів, оскільки є послуги, які є безкоштовними, де пацієнти їх отримують, те ж саме тестування. Але впродовж перевірок виникає питання щодо доступу до медичної документації амбулаторних карт хворих, да, і історії хвороб. На що лікарні дуже чемно повинні виступати, і хто мене чує, я думаю, прислухаються, про те, що доступ саме до медичних карток пацієнтів, амбулаторних карт історії хворих, це є вже лікарська таємниця. І тут повинен бути порядок, здійснення доступу через судові органи, да, беручи дозвіл на доступ до цієї документації, оскільки органи, які дійснують як перевіряючі, не відносяться до боротьби з інфекційними хворобами, а виключно економічної діяльності, вони, звісно, не отримали такого права. А лікарі за це несуть відповідальність перед пацієнтом і, звісно, можуть отримати великі неприємності. Ви зазначили, що суттєвих змін не відбулося у правах пацієнтів. Які взагалі права? Нагадайте нашим слухачам і глядачам. Одне із прав, за яке я вам сказала, да, це право на ознайомлення з медичною документацією. Це дуже вагоме і якому треба приділяти увагу завжди, оскільки у нас не завжди сам пацієнт звертається, а звертаються його родичі, да, що є вже проблемою для медичного закладу і інколи відмовляють у наданні інформації родичам, да, оскільки не отримана згода від самого пацієнта на розголошення інформації також і близьким особам. Лікарі не перевіряють і не повинні перевіряти документи, родинні зв'язки і все таке інше. Саме пацієнт має вирішувати, да, з тим, що чи він ознайомлюється, чи хтось, але при цьому він повинен подати дозвіл, да, інший порядок. Наступне, що він може обов'язково повинен надати, коли лікар надає йому інформацію щодо його лікування, плану, методики, пацієнти підписують, да, відповідні медичні документи, інформовані згоди, він має на це право вимагати цього, да, для того, щоб знати, як його лікувати будуть, що, а вже в іншому він приймає рішення, чи погоджується він з лікуванням, чи ні. Але, звісно, бажано було б, щоб повідомити про це свого лікаря, оскільки лікар несе відповідальність за цього пацієнта. Виключно щодо COVID-19, право на госпіталізацію, звісно, залишено. Да? І пацієнти повинні знати, якщо їм відмовлено в госпіталізації, да, що вкрай я не знала, я, чесно, до мене ніхто не звертався. І слава Богу, да, таких випадків дуже мало, якщо і бувають, вони вирішуються. Але таке, якщо трапилося, то повинна бути дійсно підстава. Так, підстава, але повинна бути підстава. Можливо, лікарня не може надати вчасно
на допомогу, то викликається інша бригада швидкої медичної допомоги, пацієнта доступляють в інший заклад. Да? Також пацієнт має право на вибір лікаря і медичного закладу. Це право теж залишається за пацієнтом, тому і звертаються, в принципі, да, до тих лікарів, яких більш знають. Да? Чи, наприклад, було в мене дуже була ситуація, коли пацієнти впродовж лікування, щось йому не сподобалося, щось ну, не пішло. Пішло не так. Так, пішло не так. І він запитав, чи маю право змінити. Да? Хоча в мене угода укладена з цим лікарем, і я сподівався на гарну, у кожного своя ситуація. То дійсно він обрав іншого лікаря, це все владналося. А чи зверталися до вас такі пацієнти, які мають договір із лікарем, уклали його, але їм відмовляють у лікуванні? Ні. Такого не було. Ви знаєте, бувало дуже багато ситуацій, коли пацієнти не укладали договори, да, і лікарня надає допомогу. Перш за все, коли приходить людина хвора, коли вона звертається до допомоги, лікарі, і скільки я не спілкуюся з лікарями, вони продовжують надавати медичну допомогу. Хоча б ті навіть перші якщо заходи, немає договорів. Так, якщо ці перші заходи людину оглянуть, допоможуть, нададуть настанови, рекомендації, людина йде далі, потім вирішує питання. Таких позовів не було, що відмовили у мене не було. Допомоги. У мене не було. Можливо, такі ситуації були у наших слухачів і глядачів, тож можете писати на наш студійний вайбер 095-92-00-356. Озвучимо це в ефірі. Пані Юлія, зараз Національна служба здоров'я направляє кошти за пацієнтом, так? І відповідно, от певні процедури мають бути безкоштовними. Щоправда, для цього потрібно обов'язково мати електронне направлення, так? Але все ж таки інколи лікарі пишуть певні списки, коли до них звертається пацієнт. Це порушення прав? Чи ми просто не зовсім правильно розуміємо поняття «гроші за пацієнтом»? Списки пишуться окремо, чи пишуться на основу медичній документації, да, згідно протоколу лікування. Якщо лікарня не може забезпечити, да, то пацієнту дійсно рекомендується рекомендовано придбання. Да, там. Якщо пацієнти дійсно отримують там якісь, ну, зазвичай ми так кажемо, да, якщо ви отримали, там вас щось не сподобалось, то ви повинні якісь заходи для цього, да, застосувати, для того, щоб ви, якщо ви вважаєте, що тут щось порушення, але зазвичай, коли отримуючи, да, ми тільки розмовляємо, тільки на цьому все завершується, всі якось нехтують, прописали в соцмережах, да, ось таке відбувається. Але коли дійсно починаєш розбиратися в ситуації, що лікарня може надати певний перелік, да, на той час, коли звертався пацієнт, тому що бувають різні ситуації, да, з Національною службою здоров'я, і ніхто не знає, як проводиться і виживає лікарня на той час. Тому, можливо, лікар може рекомендувати інші препарати, інші ліки, а то вже на вибір пацієнта, якщо він, скажімо так, вважає, що він не може цього придбати, чи не хоче, чи... Тобто він сам вирішує. У нас є коментар від нашої слухачки. Аліна пише, говорять, безкоштовна медицина, а на ділі викладаєш за операцію стільки, що хоч квартиру продавай. Ви знаєте, ні я, ні ви цю проблему наразі ми не вирішите, а таким пацієнтам, які наразі і надають коментаря, дякую, да, за коментар, за питання, але в даному випадку тоді треба звертатися до інших органів. До яких органів звертатися? Будь ласка, звертатись до департаменту охорони здоров'я, чому так відбувається це, по-перше, да, якщо щось не влаштовує пацієнта, однозначно. Ми зазвичай, коли є скарга пацієнта, звісно, це перший орган, до якого до лікарні звертаємося, потім до департаменту охорони здоров'я, якщо щось не влаштається, це Міністерство охорони здоров'я. Взагалі, де можна дізнатися про свої права клієнти, пацієнти, куди вони мають телефонувати? Можливо, десь інтернет-сторінку знайти? Ви знаєте, вже багато закладів, перше, можна звернутися до самого керівництва закладу, до адміністрації, да, і попросити. Я вже знаю, що я на своїх лекціях завжди кажу, для того, щоб не було зайвого витрати часу, кожна лікарня просто повинна ці права та обов'язки у наглядному місці, да, вони повинні бути розміщені. Багато лікарень, я як пацієнтка, да, бачила, що це дійсно відбувається. Якщо такого немає, то, будь ласка, звертайтесь до закладу, до свого лікаря, да, який роз'яснить, вони всі прекрасно знають, вони
проходять курси підвищення кваліфікації, проходять цикл тематичного вдосконалення медичного права, тому вони знають всі права і обов'язки, як свої, так і пацієнтів. У нас дуже багато питань, але вже немає часу, тому, мабуть, цим нашим слухачам і глядачам хотілося б сказати, що не мовчіть про свої проблеми і обов'язково звертайтесь по допомогу. Так, перший блок нашої програми добігає кінця. Сьогодні ми говорили про медичні права пацієнтів, а говорили ми із Юлією Сізінцовою, доцентом кафедри соціальної медицини, організації і управління охорони здоров'я та медико-соціальної експертизи Запорізької медичної академії після дипломної освіти. А з вами ми зустрінемося за мить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Тож, продовжуємо ефір, продовжуємо програму «Між нами». І ще раз хотів всім нашим слухачам і глядачам нагадати наш студійний вайбер, з яким ви можете звертатися, задавати питання і коментувати сьогоднішню тему. Тож, 095-92-00-356. Пишіть або можете звертатися до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», аби переглядати сьогоднішній ефір або попередній. Ну і крім того, можна онлайн нас дивитися і слухати на офіційному сайті zp.suspilne.media. А я хочу доповнити, що у другій частині програми ми будемо говорити про соціальний проєкт «Гроші за роботу». Але про це згодом, після того, як ми розкажемо деякі новини. Театр лабораторії ВІ підготував захід до Дня закоханих 13 та 14 лютого. Відбудеться концертна програма за творами Олександра Вертинського «І сміх, і сльози, і любов». Авторка програми і вокалістка, актриса Запорізького академічного обласного театру «Молоді» Ольга Петровська. Концерт буде камерним, як за доби Вертинського. Ніякої електроніки, лише піаніно та вокал. За фортепіано акомпануватиме Олена Горбунова. Початок о 17:00. Ну і ще одна новина. У Палаці культури «Орбіта» триває виставка «Фіалок». Тут представлені махрові, напівмахрові, химери, міні, напівміні-фіалки. Відвідати виставку фіалок і помилуватися квітами можна до 14 лютого. А у Запоріжжі триває соціальний проєкт «Гроші за роботу». Як до нього можна долучитися і хто може все-таки взяти участь? Яка суть цього проєкту? Про це ми будемо говорити із Тетяною Цацуро, кейс-менеджеркою благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Пані Тетяно, ми вітаємо вас у нашій студії. Отже, «Гроші за роботу» вже з назви виходить, що це проєкт, де можна отримати гроші. Це дійсно так? Так. В благодійному фонді «Карітас Запоріжжя» на базі проєкту «Простір підтримка» в кризовому центрі реалізується програма «Гроші за роботу». Що ця програма передбачається? Бо це створення умов працевлаштування як для ВПО, так і для місцевих жителів шляхом формування нових професійних навичок або відновлення забутих навичок. Організовуються тимчасові оплачувальні роботи, люди можуть... Цей проєкт довготривалий, чи він запропонується лише там на якийсь певний період? Це програма. Для кожного індивідуальна людина може працювати 3 місяці, не більше 3 місяців. Тобто обмеження в часі обмеження, є до 3 місяців? До 3 місяців. Від там певного, від одного дня навіть і до 3 місяців? Чи лише, від одного, чи є якийсь від одного місяця до 3 місяців. Угу. Участь можуть брати, ви сказали, що люди, які перебувають у складних життєвих обставинах. А як ви, власне, дізнаєтеся про те, що ця людина дійсно от перебуває в такій категорії? Бенефіціар звертається до кризового центру співробітника, спілкується з ним. Співробітник кризового центру робить оцінку життєвої ситуації клієнта, визначає його потреби. Також дає можливість, якщо у нього є потреба працевлаштування, ми даємо можливість заповнити анкету на програму «Гроші за роботу». В анкеті є такі питання, які потреби родини, який дохід родини, скільки членів родини, ну, і що ми, комісія, яка працює у визначенні бенефіціарів проходження програми, вже визначає, у кого більш критична ситуація, і надаємо можливість тимчасово, да, покращити своє грошове ситуацію. До якого терміну можна ось цю анкету подати? Анкети подаються на протязі року. От людина звернулася, розказала свою ситуацію. Якщо у нас є вільні місця, якщо не дуже критична ситуація, ми залучаємо до цієї програми, ну, на ближчий місяць, скажімо так.
Ви сказали вільні місця, тобто є якась певна обмежена кількість учасників? Дивіться, програма почалася у 2018 році, це був початок, люди були неознайомлені дуже. Да? У нас було тільки 20 проплат за рік. В 2020 році у нас вже було 276 проплат. Тобто програма вона становиться популярною, люди активніше звертаються до нас. І ситуація така в країні, що втрачають люди роботу, багато у зв'язку з карантином втратили роботу. І хочу сказати, що під час карантину у нас програма працювала. Люди працювали, отримували гроші. Не зупинялися ми. Скажіть, будь ласка, кандидати, які до вас приходять, вони вже приходять з певними вимогами до роботи, чи вони вже погоджуються на те, що пропонуєте ви їм? Під час заповнення анкети також є такі пункти, який у вас досвід роботи, яка у вас спеціальність. І ми питаємо людини, ви хочете працювати за спеціальністю чи без робочі місця. Якщо людина хоче за своєю спеціальністю або сформувати нові навички, вона пройшла курси перукаря, наприклад, а досвіду в неї немає, ми можемо запропонувати попрацювати в перукарні. Вона тримає, сформує нові навички і в подальшому вона вже зможе працювати в перукарні, в неї вже буде певний досвід роботи. Якщо людина не має спеціальності, ми також можемо запропонувати прості робочі місця. Це уборка території. А як ви, до речі, поповнюєте базу вакансій? Ви співпрацюєте з роботодавцями чи з обласним центром зайнятості? Ми співпрацюємо із центром зайнятості, ми з роботодавцями. Також у нас дуже багато партнерів організацій. Це також благодійні фонди, громадські організації, фізичні особи-підприємці нам надають робочі місця. Умова до роботодавця, щоб у нього були організовані робочі місця. Якщо це потрібно стіл, щоб він був обладнаний необхідними інструментами для роботи. І... Я хотів ось про гроші трішки ще поговорити. Середня заробітна плата, яка приблизно, щоб люди орієнтувалися, чи зможуть вони на ось ці, наприклад, мінімум, ну, максимум 3 місяці забезпечити свою сім'ю на проживання? Середня заробітна плата у нас мінімальна, така в країні. На жаль, більше не можемо. І ще трішки повернутися до анкети. Їх можна заповнювати онлайн, чи потрібно приходити в офіс до Caritas? Краще звернутися до офісу в Caritas. Щоб роз'яснити, що, якщо є певні якісь питання, і уточнення. Певні питання, да, і співробітник кризового центру, він поговорить з клієнтом, глибше зрозуміє проблему, клієнт більше зрозуміє, що, які умови цієї програми, щоб на співбесіду він вже прийшов підготовлений з робочим місцем. Чи багато людей, які не проходять ось таку співбесіду? Ні, таких небагато людей. Якщо людина подала недостовірні дані в анкети, такій людині ми можемо відмовити. Ви це перевіряєте? Да. Ви зазначили, що працювати люди можуть протягом 3 місяців, саме на цей період надається їм робота. Чи можуть, власне, вони після того, як вже закінчився цей термін, ще раз подати анкету і ще раз співпрацювати і працювати? Людина може у нас прийняти участь один раз. Тобто обмеження є? Період. Обмеження є? Да. І в зв'язку з чим ці обмеження? Якщо дійсно людина перебуває в такій кризовій ситуації? Програма надає можливість її відновити ці професійні навички, да? І в подальшому вона може звернутися до центру зайнятості, вже маючи досвід роботи, маючи це проходження програми, це офіційний її стаж. Вона вже в центрі зайнятості вона зможе отримувати пособіє по безробітці на основі цих грошей, що вона отримала у нас. Програма передбачає одноразове проходження. Ви вже зазначили, що отримують мінімальну суму. А хто виплачує заробітну плату? Роботодавці чи ви? Заробітну плату оплачує Caritas Запоріжжя. Після проходження співбесіди, погодження того, що людина буде участвувати в програмі, заповнюється договір цивільно-правового характеру.
де зазначається, хто роботодавець, де людина буде працювати і хто робітник. В договорі вказано, хто оплачує зарплату, хто перечисляє податки налогову, і після закінчення терміну договору заповнюється акт виконаних робіт. Ну і 10 секунд у нас залишається. Нагадайте, де всю детальну інформацію можна почитати, дізнатися. Вся детальна інформація у нас є на в соціальних мережах Фейсбуку, на нашій сторінці «Карітас Запоріжжя». Також ви можете звертатися на інформаційну телефонну лінію «Карітас Запоріжжя» і приходити до нас особисто. Вулиця Семафорна, 8, «Карітас Запоріжжя». Ну, на цьому, друзі, будемо завершувати програму «Між нами». Тепер ви знаєте, де можна принаймні на 3 місяці знайти роботу. Сьогодні ми говорили у першій частині нашої програми про медичні права пацієнтів із Юлією Сізінцовою. А у другій частині Тетяна Цицурко, кейс-менеджерка благодійного фонду «Карітас Запоріжжя», розповіла про соціальний проєкт «Гроші за роботу». В студії працювали Олександр Пашненко та Єла Філоненко. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».